Повертаємося у студію програми «Саба». Мене звати Єлизавета Цареградська. Вітаю усіх, хто до нас щойно приєднався. Зараз я вже готова вітати наступного гостя наших наступних півгодини. Це Еміль Ібрагімов, керівник Кримської проєктно-освітньої платформи Q-Hub або голова. Сілям алейкум. Алейкум сілям. Я дуже рада тебе вітати, тому що насправді мене надихають от такі платформи, і мене надихають люди, такі як ти, тому що які займають активну позицію, які насправді, незважаючи на складну ситуацію, яка зараз є з окупованим Кримом, вони намагаються принаймні тут на материковій Україні, частині України, робити щось і просувати. Давай пояснимо для нашого глядача, тому що ти вже неодноразово був в ефірі нашого телеканалу, але все ж таки українському глядачеві, що таке оця Кримська проєктно-освітня платформа Q-Hub? Кримська проєктно-освітня платформа Q-Hub – це така платформа національного, широкого і мультинаціонального об'єднання, яка створена з метою розвитку професійного, інтелектуального, особистого, культурного розвитку кримської молоді, не тільки мешканців Криму, і взагалі всієї України, і потім, і, можливо, світу. Яка кількість учасників, не знаю, цієї платформи, скільки беруть участь людей? Ну, десь таких активістів нашої платформи десь 25 чоловік. І чим ви займаєтеся? От основна діяльність? Ми реалізуємо культурні, освітні проекти. І це може бути і від якихось івентів, наукових конференцій, до якихось перформансів, акцій. Взагалі-то ми приділяємо увагу на те, щоб молодь наша розвивалась. І зараз намагаємося підвищити національну свідомість серед молоді, яка мешкає у Криму і зараз вже в Україні. Але це дуже складно, тому що можна сказати, що ми розділені на дві країни. Ну, от хочу дещо детальніше зупинитися саме на цьому моменті, тому що ми всі прекрасно розуміємо, коли основна частина все ж таки людей лишається у Криму. Звісно, деякі виїжджають сюди. От наскільки важко організовувати, як, не знаю, відгукуються на такі заклики, тому що я прекрасно пам'ятаю перформанс, який ви робили у центрі міста до Дня депортації кримських татар. Це був дійсно такий серйозний, театралізований перформанс. От як беруть кримські татари, молоді кримські татари участь у таких заходах зараз в Києві? Ну, з цим ситуація складна, тому що, наприклад, у 2014-му, коли це все почалося, багато хто приїхав з Криму і так далі, тут навчалися, був такий ентузіазм, і молодь знала, чого вона хоче. А зараз дещо ситуація змінилась, і ми бачимо якийсь відчай, і ми бачимо, що понизилась соціальна активність. Тому нам зараз потрібен такий новий вплив і щось така нова волна хвиля для того, щоб підвищити соціальну активність серед молоді, і тому що вже, бачите, 3 роки пройшло, але вони якось пролетіли, і ще 5 років, і 10 років, і ми не помітимо, і молодь вже буде займатися дуже серйозними справами, але чи готові ми до цього? Ну, таке питання ми задаємо собі кожен день. Про вашу діяльність, от я спеціально, готуючись до ефіру, зайшла на сторінку у Facebook платформи Q-Hub, і там насправді є багато повідомлень, там є і фотографії, різні матеріали, які говорять про те, що дійсно ви там займаєтесь, ви намагаєтеся тими силами, наскільки це можливо, якось долучати молодь і вирішувати цю проблему. Зокрема, мене зацікавила новина про те, що 13-16 листопада ти брав участь у правозахисній майстерні соціальної
соціального перформансу «Свідомі діяти». Тобто, я так розумію, що це така всеукраїнська, принаймні в областях, тому що проходила вона в Івано-Франківській області, і ти там був присутній. Про що говорили і, власне, тему розмови? Тренінг був з прав людини, з соціальної активності і взагалі перформансів. І брали участь молодь, і не тільки молодь різного віку зі всієї України. І я був ще з однією активісткою з Криму, я представник кримськотатарського народу. І також навіть, що мене вразило, це були активісти з Росії, самої Росії, які підтримують кримських татар, і які підтримують соціальну активність у Росії, і за це вони вже дехто поплатились, але вони зараз перебувають в Україні тимчасово. І на цьому перформансі був на цьому тренінгу була така ідея, щоб нас об'єднати у такому одному просторі задля підвищення нашого інтелектуальної бази щодо прав людини, соціальної активності, і щоб ми інтегрувалися і соціалізувалися один в одного і один з одним, для того, щоб перебороти якісь стереотипи, які склалися. Наприклад, ми побачили, що про кримських татар, про мусульман, взагалі про Крим дуже багато стереотипів, які заздалегідь є оманливі. Тобто дуже чудово, що ти сам навіть самостійно перейшов до цієї теми, тому що питання стереотипів насправді воно є нагальним, і ми бачимо, вже надто запущений випадок, це, звісно, там Російська Федерація, але, на жаль, Україна, вона не надто сильно відрізняється. Вона дещо ліберальніша, безумовно так, але поняття того, з чим ми маємо справу, хто такі взагалі кримські татари на теренах саме України, вже як незалежної держави, мало хто має поняття. І у зв'язку з цим у мене запитання, що ти можеш сказати, як людина, яка бере участь у таких тренінгах, зустрічах, як молодь українська, студенти, як вони реагують на те, що ви там приходите, вони, напевно, задають вам якісь запитання, ви, напевно, про щось говорите, про що? Дуже складно побудувати діалог, буває, і треба спочатку заявити про свою проблему, і те, що нас навчали у Івано-Франківській області, це така перформанс прямої дії, тобто демонструвати і показувати свою проблему у соціумі через якийсь театральний захід, тобто перформанс, коли йде гра та контакт глядача та актора. Тобто це ми показали на прикладі, як війна чи агресія забирає дитинство, і такий емоційний контраст він зіграв дуже гарний, зіграв ефект, і була дуже різна реакція у Івано-Франківську, тому що ми потім реалізовували це у цьому місці. А взагалі-то такі тренінги, такі воркшопи, конференції і прямий діалог із населенням, із соціумом, із молоддю, і різні національні об'єднання, коли вони сідають за один стіл, то дуже багато речей, про які немислимо було казати, вони випливають, і так виходить, що це все, що було, це воно не має ніякого сенсу, і що це все дуже просто, і немає ніяких стереотипів, немає ніяких бар'єрів між людьми. Тобто це те, чому зараз займаються соціальні активісти, громадянські активісти, вони становляться агентами змін в Україні і впливають на різні соціуми і на різні групи населення, на деякі спілки. І якось намагаються впливати у Криму, але як буде далі, ми ще не знаємо.
Хочу ще зупинитися все ж таки на стереотипах. От які приклади знаєш ти? Тобто, ну що, мусульмани це терористи, тобто українці дотримуються такої ж самої думки, чи що? Який найрозповсюджений стереотип? Багато так, є такий стереотип, що мусульмани терористи, і серед української молоді, українського населення, на жаль, таке теж є. Ну, це просто про коли ти відкриваєш якусь новосну лінту там кожен день, ти бачиш про ІГІЛ, ти бачиш про мусульман, ти бачиш про якесь бомбардування там у Середній Азії чи там десь на Ближньому Сході, і ти не розбираєшся, що це трапилось. Тобі одразу такий асоційний ряд виходить, що мусульмани, тероризм, якась війна, це якась агресія. Але що це за релігія, що це за такий великий світ? Ну, це треба. Ми кримські татари, можемо бути супровідниками цього. І не тільки справа у мусульман у релігії іслам, це дуже багато стереотипів, і ми за те, щоб ці бар'єри знімалися. У нас небагато лишається часу, але я хочу зачепити тему мови, тому що ну, всі знають і тут на каналі, що я є таким поборником, тому що я вважаю, що мова – це невід'ємна частина культури і взагалі нації. Доки є мова, є нація. І те, що спостерігаю я, і постійно, про що я говорю зі своїми кримськими татарами, гостями кримськими татарами, це питання от проблеми кримсько-татарської мови, зокрема, серед молоді. От що можеш ти сказати з цього приводу? Ну, у нашій платформі є такий свій департамент, що ми називаємо мовна сфера. І вона займається саме цими питаннями, і дуже багато активістів. Зараз ми готуємо проєкт «Кримсько-татарський лагерь» у Києві. Ми хочемо об'єднати різних представників кримсько-татарської молоді з різних куточків світу, із Туреччини, з Румунії, з Криму, і так далі, для того, щоб соціалізувати їх в один якийсь простір і таким чином розвивати і підвищувати їхній мовний потенціал. Взагалі, це і кримсько-татарський курс, яким ми хочемо займатися, і дуже складно, треба розуміти, що дуже складно кримським татарам зараз і з точки зору мови, тому що кримський татарин мінімум як трьохмовний, кожен з нас, і отака ось, ми стоїмо на такому кордоні різних культур, тому що мова передає насамперед культуру, і треба тут дуже правильно розставити пріоритети і дуже правильно зробити акцент на як саме рухатись, як саме треба поєднати кримсько-татарську і не зберегти її, і як поєднати українську мову і російську, і вже зараз англійська мова – це як твоя рідна міжнародна мова, міжнародного спілкування. Вже є якісь думки, як власне це все поєднати, тому що, ну, я знаю те, що там люди твого віку, мого віку, кримські татари, вони, ну, максимум це добре говорити в побуті, на побутовому рівні. Що потрібно робити, на твою думку? Складно, але це треба робити з кримсько-татарської мови такий тренд і таку моду. Тобто пояснювати і показувати на своєму прикладі, що розмовляти кримсько-татарською – це модно, це дуже класно, і показувати це у різних сферах життя. Не тільки зібратися і поспілкувати, чи зробити конференції, і якісь івенти на цю тему, і робити їх дуже багато. І дуже важливо розуміти, що у побутовій сфері, у якійсь просто сфері, у такій на рівні спілкування мова ніколи не збережеться. Тобто треба обов'язково підніматися до наукового рівня, коли будуть писатися на кримсько-татарській мові і підручники з вищої математики, фізики, хімії чи і література, навіть література. Діячі там, автори кримсько-татарські, ну, де можна знайти підручники? От я постійно запитую, де можна придбати підручник кримсько-татарською мовою, і всі одразу роблять круглі очі. Ну, на жаль, це все, про що ми встигаємо поговорити з тобою сьогодні.
Маємо надію, що все нам вдасться, зокрема і з мовою, з вашою діяльністю. Еміль Ібрагімов, керівник Кримської проєктно-освітньої платформи Q-Hub, з нами сьогодні говорив. Я прощаюся з вами до понеділка. Бажаю вдалих вихідних. Менда Крим, Крим тут. Дивіться телеканал АТR.